9 за Києвом, в ефірі «Столичні новини». Вітаю вас. Дивом минулося без жертв. На проспекті Лобановського, 119, позашляховик на великій швидкості вилетів на зустрічну смугу і розтрощив 5 машин, що їхали по дорозі. Удар був настільки сильний, що одна з протаранених автівок загорілася. ДТП сталося близько 1:30 ночі. За даними інформатора, після зіткнення порушник водії, пасажири позашляховика вийшли з машини і втекли з місця події. Двох людей з протаранених авто госпіталізували із травмами різного ступеня тяжкості. Деталі аварії встановлює слідство. Чоловік підпалив двері в квартиру, де перебували його власний 10-річний син, колишня дружина і теща. Подія сталася напередодні в багатоповерхівці на Сержа Лифаря. Частина підпаленого помешкання, двері сусідньої квартири і коридор під'їзду вигоріли вщент, а сильне задимлення розійшлося на 3 поверхи. Тож жителів терміново виводили з під'їзду. По висотній драбині рятувальники дістали з квартир 2 сусідських дітей, а також евакуювали з підпаленої квартири жінку, її син і мати. Доки вогнеборці гасили пожежу, швидка надавала усю необхідну допомогу потерпілим. Тим часом патрульні встановили місце перебування палія і затримали його в одній з квартир на Троєщині. В СБУ прийняли рішення видворити з України російську журналістку Маргариту Бондар із забороною в'їзду на 3 роки. За інформацією спецслужби, упродовж 2018-го Бондар на замовлення російського пропагандистського видання «Україна.ру», що входить до холдингу рупора Кремля Дмитра Кісельова, систематично публікувала недостовірні та провокативні матеріали щодо порушення прав нацменшин представниками вітчизняних націоналістичних організацій та начебто бездіяльності українського правоохоронної системи. 30 апреля познакомилась с Владиславом Мальцевым, журналистом издания «Украина.ру» через Facebook. Он предложил мне написать статьи про политическую и социальную жизнь Украины, на что я ответила согласием. В сентябре 2018 года я отправилась в офис издания «Украина.ру», познакомилась с главным редактором Захаром Виноградовым и согласилась на выполнение их заданий по изготовлению журналистских материалов пропагандистского характера. За експертним висновком Мінкультури, зміст публікації російської журналістки сприяє підбурюванню міжнаціональної та міжетнічної ворожнечі і дестабілізації суспільно-політичної обстановки в Україні. І до війни з Росією на Донбасі. Від початку доби сьогодні на передовій утримується режим тиші. А в середу проросійські бойовики здійснили у бік позиції об'єднаних сил 13 обстрілів. При цьому окупанти у переважній більшості застосовували озброєння, заборонене Мінськими угодами, та витратили 117 артилерійських боєприпасів калібрів 122, 120 та 82 міліметри. Бойовики обстрілювали українських військових з артилерійських систем, мінометів, озброєння БМП, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. На щастя, втрат у лавах Збройних сил України немає. 18752 новобранців призвуть на строкову військову службу у квітні-червні цього року. Таке рішення у середу ухвалив уряд. Із них 9 тисяч служитимуть у Збройних силах, 600 осіб призвуть до Державної спеціальної служби транспорту, 4 тисячі юнаків підуть служити до прикордонників і 5152 новобранці поповнять лави Нацгвардії. Кандидат у президенти України Олександр Мороз у себе на Фейсбук-сторінці виклав фото письмової заяви про те, що знімається з виборів. Тобто попросив вважати, що він знявся з виборів. Причиною такого рішення начебто став аналіз політрадою його партії виборчої кампанії. Її вони назвали, цитую, «псевдодемократичною боротьбою олігархів з олігархами». І тому вирішили, що далі боротись недоцільно. Телефоном у нашій програмі «Київ Лайф» Мороз підтвердив своє рішення і сказав, що просто знімається з виборів. Не на чиюсь користь. Іде підготовка до фальсифікації, причому повсюдно. Про цю інформацію достатньо і та участь, яку ми досвід таки не маємо сьогодні, свідчить про те, що це все, скажімо, залежить від того, хто як буде рахувати голоси, а не від того, як вони налаштовані. Тому брати у цій справі участь, я просто не хочу бруднитися.
Відсьогодні поліція бере виборчі дільниці під цілодобову охорону. Про це у середу йшлося під час наради МВС щодо подій, пов'язаних з виборами президента України. Станом на 27 березня правоохоронці отримали понад 4 тисячі заяв про порушення виборчого законодавства. Із них понад 2 тисячі повідомлень про незаконну агітацію та 656 про підкуп виборців. За фактом порушення поліції відкрили 222 кримінальні справи. В МВС запевнили, що зробили максимум, аби не допустити шахрайства на виборах, однак не виключають, що 20% голосів спробують сфальсифікувати через неявку виборців. Немає шансів сьогодні такого виду шахрайства, як каруселі. Я не буду розшифровувати, що це таке. Я скажу, що сьогодні цього немає. Немає шансів такого виду шахрайства, як колони автобусів з відкріпними талонами по різних дільницях голосування. Цього теж сьогодні не відбудеться. Немає шансів голосувати мертвим душам. Ми нарешті мінімізували оті загрози, які є, підкупу виборців. Нестандартна поведінка під час передвиборчої кампанії. Ми підготувалися до дня виборів і, як ви вже знаєте, наш штаб координаційний, зараз оперативний, координаційний, зокрема, працював дійсно на випередження. Упродовж місяця обстежити усі столичні гаражні кооперативи доручив комунальним службам перший заступник голови КМДА Микола Поворозник. Зокрема, першочергово мають провести комплексну перевірку технічного стану СТО на Новокостянтинівській 2А. Нагадаю, там учора внаслідок обвалу бетонних перекриттів споруди одна працівниця загинула, ще одна важко травмована. Раніше в будівлі була автомайстерня. За попередньою інформацією, його власник вирішив добудувати другий поверх на старих бетонних плитах. Правоохоронці будуть з'ясовувати законність проведення робіт і дотримання техніки безпеки. Не витримало перекриття пліточне і завалилося. Там працювали люди, три жінки. Одна насмерть вмерла в лікарні, одна покалічена, друга ціла відскочила. Я бачу, як воно завалилося, так. Це нарушена технологія будівництва. Ну, неправильно зроблене старе перекриття і не соблюдена технологія його кріплення. Воно завалилося. 42 проблемних об'єкти так званих будинків Войцеховського на сьогодні виявили в столиці. Справами 12 з них за рішенням Печерського суду займатиметься агентство з розшуку та менеджменту активів. Представники АРМИ, міська адміністрація разом з фахівцями та інвесторами в середу обговорили кроки, як перевести проблемні об'єкти будівництва у правову площину, якщо це буде можливо. Первинна задача наразі – перевести ці об'єкти в правову площину. У нас немає на меті, до прикладу, звільнити ці об'єкти від мешканців в будь-якому разі. Головна мета АРМА – забезпечення збереження економічної вартості активу. Ми свідомі того, що якщо нам передається в управління незаконна недобудова, то переведення її в статус законної недобудови і тим більше завершення будівництва цього об'єкту апріорі збільшуватиме економічну вартість активу. Тобто таким чином забезпечуватиметься досягнення головної мети нашої по закону. Міська адміністрація обов'язковою умовою завжди виступала і буде підтримувати позицію, що ми повинні підтримати цих інвесторів і надати їм посильну допомогу, наскільки це можливо в рамках чинного законодавства. На жаль, саме чинне законодавство дуже обмежує наші повноваження в цій частині, але знаходимо компроміси, знаходимо якісь спільні знаменники для того, щоб люди змогли бути забезпечені житлом, яке свого часу проплатили. На оболоні цієї ночі проведуть планову профілактичну промивку мережу. У зону робіт з 11 вечора до 5 ранку потраплять будинки на 8 вулицях. Це Йорданська, Архипенка, Приозерна, Малиновського, Прирічна, Тимошенка, проспект Героїв Сталінграда та частина Оболонського проспекту від вулиці Малиновського до станції метро Мінська. На цей час Київводоканал не рекомендує користуватися водою з крану для приготування їжі та санітарно-гігієнічних потреб. І нагадує, що після профілактики воду з крану потрібно спустити. Якщо вона прозора і не має стороннього запаху, користуватися нею цілком безпечно.
Діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, отримали однокімнатні квартири в Києві. 24 сертифікати особисто вручив київський міський голова Віталій Кличко. Він зазначив, що цьогоріч на житло дітям-сиротам та позбавленим батьківського піклування з міського бюджету виділили 50 мільйонів гривень. Ще 14 мільйонів надійде як державна субвенція. Лише за останні два роки власні квартири у столиці отримали більше сотні осіб. Питання забезпечення житлом дітей-сиріт і надалі буде в центрі уваги міської адміністрації. І найближчими роками ми плануємо повністю ліквідувати, щоб такого взагалі поняття не було, черги на отримання житла для даної категорії киян. Наше завдання, щоб діти-сироти та діти, позбавлені батьківського опікування, отримали житло відразу після входу в самостійне доросле життя. Французька весна розпочнеться в Києві повітряно-цирковим вуличним дійством. Про це повідомляє офіційний портал Києва. Фестиваль стартує цієї суботи о 20:30 на столичній Софійській площі з виставою французького колективу «Трансекспрес», де музика, візуальні образи та неймовірні акробатичні трюки небесно-повітряної феєрії захоплять серця українців. Ознайомитися з повною програмою фестивалю можна на сайті Французького інституту в Україні. І на цьому все. Вже за кілька хвилин ефір каналу продовжить «Ранок» у Мегаполісі, а наступний інформаційний випуск об 11:00.